Христос страждається. Шановний пане Голово, любові брати і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із найвеличнішим християнським святом Різдва Христова. Свято всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні день народження Ісуса Христа і прийшли, щоб в цей день долучитися до співу ангелів, долучитися до вітання пастухів і своєю молитвою принести цей букет хвали новонародженому Христу дитяті. Для нас, православних українців, це свято є не просто християнською подією, а є святом великої надії, великої праці і впевненості в своєму майбутньому. Тому що все, що ми робимо, ми покладаємо надію на Бога. Все, що ми хочемо зробити, ми просимо благословення в Бога. І коли нам трудно, і коли нам добре, ми все одно завжди звертаємось чи в прохання, чи з подякою до Бога. Але не відкладаючи свою відповідальність в своєму християнському православному житті. Ми знаємо і бачимо, скільки Господь творив чуд, утверджуючи віру. Але ми не сидимо на печі і чекаємо, що Господь створить нам чудо, і в нас все буде добре. Господь створює можливість людині, можливість жити, можливість спасти свою душу і можливість бути щасливим. І ми сьогодні вдячні Богові за ті можливості, які відкриваються для кожного із нас індивідуально на нашій життєвій дорозі. Бо ці можливості відкриваються із сопутствуючою благодаттю Святого Духа, яка немічно оздоровлює і недостачу духовні. Тому я вам і бажаю, щоб Господь укріпляв ваші сили, даючи добрі успіхи у ваших справах, щоб Господь давав вам добре здоров'я, давав достаток, давав перемогу над супротивниками і дарував нам цей мир, якого ми усі бажаємо. Тому ще раз вітаю вас із святом любові, великої любові Божої, яка проявлена сьогодні до нас. З днем народження Ісуса Христа. Христос рождається! Амінь!